Старший син Девіда Вікторії Бекхем підтвердив, що у нього новий роман, з'явившись на публіці зі своєю новою пасією. На церемонії вручення премії British Fashion Awards 19-річного Брукліна Бекхема супроводжувала 21-річна модель Ханна Крос. Вони зустрічаються вже деякий час. І, як зазначає британська преса, стосунки їх досить серйозні. Так як Бруклін вже познайомив Ханну з батьками. Девід і Вікторія Бекхем були присутні на British Fashion Awards. Раніше Бруклін і його подруга відвідали ще кілька заходів разом з містером і місіс Бекхем, в тому числі вечірку і хай-клаб.